Стой там уже. Только так поворачивай. Только в одном положении. Чем ближе к середине стой. Смилуйся над теми, кто просит своей милосердности, и даруй им имя Сына Своего Иисуса Христа, веки с тобой живи и благодать на веки вечные. Аминь. Уедешь на
Початок будем спевать гимн до Духа Святого, там лежит в книжечках, найдите на листиках, да.
Каппадокії, Понта і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипта і часто Лівії, суміжних з Киринею, де приїжджі римляні, юдеї і бразиліти, карицяне і араби. Ми чуємо, що вони говорять нашими мовами про великі справи Божі. Гэта Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Коринфян. Брати, ніхто не може сказати «Єсус Пан», коли не буде в Духу Святий. Розні є дары, але той самий Дух. Розне служіння, але Пан один і той самий. Розні дії, але той самий Бог, який робить усе во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло одно, але маємо много членів, які
лице Духа Святого. Кому отпустите грехи, тому будуть отпущені. На ким покинете, на тим застанется. Это слово Бога. Присядьте, перевожу.
в день спаслания Духа Святого вознесем наши соборные Господа Бога. Молимся за святый костел, как усих его верников, оживлял Дух воскресного Христа. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как внушение Христа, якое он несел всем людям, поспраяло усталевание спокою и миру в свете. Тебе просим. Молимся за тех, кто подчас великодных дел принял сакрамент Христу, кому умацованные дарами Духа Святого, яны были соправными святками Христа. Тебе просим. Молимся за краины, где христиане сознакаются с великими тяжкостями у вознавания своей веры, как яны отримали потребку из утешения Духа Святого. Тебе просим. Молимся за всех, кто выбрал свое житье налепшее, как с Божией допомогою яны ожитвляли принятые постановы. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутных, как дарами Духа Святого мы были умацованы верой и надеждой. Тебе просим. Помолимся так само, за этой святой души, за Ванилу, Анну Киркевич, певшую до смерти, Андрея, Павла, Ивана Володька, кусочка Бога, дорогого жильцом вечным, своим володарством разом за всеми святыми. Тебе просим. Отче, Ты навеки вернул нас со своей любовью, учени, как хвала воскресения Твоего Сына и мощь Духа Святого, веди нас до глубейшего познания Твоих таинств. По Христа, Бога нашего. Господи,
Отца,
Дякую вам Богу за сьогоднішній день, урочистість послання Духа Святого. Дякую Ксензу Андрею за те, що разом з нами був, молився, до нас промовив з таким Духом Святим, це Божє Слово. Нехай Бог вознагородить тебе стократно за твою працю і пошле добрих людей на твоїй дорозі. На этом тижні відзначаємо 1 червня, понеділок, свято Найсвятішої Панни Марії, Матці Христова. І так само з понеділка розпочинаються вже червенські набоженства, відбуваються по будням кожен день перед Святою Мшою на 18:00, субота після Святої Мши 9 годині і в неділю після Святої Мши 10 годині. 3 червня середа успомин святых Кароля Луанги, поплечников, мучеников з Уганди. 4 червня четверг свята Ісуса Христа, найвишедшего и вечного святара. Так само перший четверг месяца молимся покликания и святости для святоров. 5 червня пятница успомин святого Бонифация, бискупа и мученика. Первая пятница месяца отведывания хворых. 6 червня суббота, первая суббота месяца споткание группы живогорожанцев на 8:30. И наступная неделя 7 червня урочистость Найсвятейшей Троицы. Хотел бы всем так само подякувати за супольную молитву, за прибирание нашей святыни, хоть те самые женщины приходят, великий вам дякую. Особливо хотел бы подякувати за эти так пригожие, так вимовні декорації, які декоратори наші передавали вчора за квітки так само. І дякую особливо членам нашої школи, молодевої, так само нашій пані Вікторії, організації, за цей пригожий спів, яким відчувалося діяння Духа Святого. На этом тижні так само інтенції. Тепер була свята мша за померлих Анну Кіркевич, Павел, Андрей, Іван і всіх померлих сім'ї Володьков. На 12 день народження Алексея, Софії, Марії, Оксани і Максим. Понеділок, вторник, середа, четверг, п'ятниця, інтенції свободні. У суботу на 9 годин раниці Завкола Руженцова і в наступну неділю інтенції свободні. І ще раз дякую за супольну молитву, дякую Ксензу Андрею за те, що прийняв мою просьбу, как быть тут разом з нами, молиться, нехай Бог вознагородить. І всім вам желаю доброго тижня, праці, відпочинку. Нехай Дух Святий так моцно вас освятляв, як ви завжди були і відчували себе дітьми Божими. Тепер буде виставлення Найсвятейшого сакрамента. Помолимося літання на Найсвятейшої Панни Марії і заспіваємо «Царя Бога прославляємо», так як сьогодні ми відзначаємо свій парафіальний отпуск. Дякую. Thank you.
Jesus.